Людмила Давиденко зустрілася з жителями села Понори, що в Талалаївському районі. Розповіла про плани балотуватись у народні депутати за 208 виборчим округом і продовжити справу свого чоловіка Валерія Давиденка, якому через трагічні обставини не вдалося завершити почати. Я б хотіла, щоб його напрацювання і ідеї вони продовжували жити. І мені здається, що по його протореній стежці, вступаючи слід і співпрацюючи з тими людьми, на яких покладався завжди Валерій Миколайович, мені буде зробити все простіше, і я зможу довести до кінця ті напрацювання, які він заклав. Людмилу Давиденко в цій справі підтримала і команда, яка працювала з Валерієм Миколайовичем та сприяла реалізації його планів на Талалаївщині. Наразі всі в районі впевнені, продовжити задумане може лише Людмила Давиденко. Сьогодні його справи добрі також продовжуються. І я впевнений в тому, що Людмила Олексіївна, тільки вона може продовжити ці справи Валерія Миколайовича. Адже кому, як не їй, знати, як це робити, знати, яка це відповідальність. Однією з гострих тем, яку обговорювали, була робота місцевих сільгосппідприємств. Якщо люди сплачують податки і забезпечують вас робочими місцями, то зробити акцент на тому, щоб ті податки дійсно залишалися у вас в селі. Людмила Давиденко розставила акценти, які відстоюватиме у своїй депутатській роботі. Податки від місцевих підприємств щонайменше на 50% мають йти безпосередньо в ті села, в яких працюють аграрії. І там повинні бути використані на благоустрій усередині сільських громад. Для цього людям на посади голів і депутатів громади треба вибирати виключно професіоналів і патріотів свого рідного краю.